Аудіокнига українською повністю «Жінка, за якою я стежила». Авторка Рада Лія. Розділ 1. Вперше я побачила її ще у 22 роки, коли з колегами сиділи на літній терасі в місцевому барі пізно ввечері. Ми святкували день народження мого друга. Весело сміялися, пили, танцювали. Ми були молоді, повні сил і енергії. Нам хотілося гуляти, закохуватися та весело проводити час. Пам'ятаю, що грала джазова музика. Офіціант у вишуканій білій сорочці та чорних штанях приніс наше замовлення. Звичайне пиво, піца, сирна тарілка, горішки та сухарики. Було щось романтичне саме в цих закусках і випивці. Сам вайб молодості, гулянок і єднання з однолітками. Мене накривала ейфорія від відчуття майбутніх перспектив на роботі, великих грошей, які я знала, що зароблю, і гарних чоловіків навкруги. Здавалося, що всі вони звертають на мене увагу. Можливо, так і було. Тоді я була в цьому впевнена. Та все одно ще раз озирнулася, щоб це перевірити. У барі товпилася купа народу. Мій погляд ковзнув повз всіх і зупинився лише на одній відвідувачці. Вона відразу привернула мою увагу. Сиділа за віддаленим столиком у кутку. На вигляд років 30, одягнена у розкішну червону вечірню сукню, на голові капелюшок. Та навіть він не заважав розгледіти великі, напівобличчя очі та яскраво нафарбовані червоні губи. У руках келих шампанського. Вона мала несучасний і трохи старомодний вигляд, ніби зі старого фільму. Водночас це було загадково та вишукано. Жінка уважно вглядалася у натовп, ніби на когось чекала. Проте на столі було накрито лише на одну персону. На фоні компаній, які весело розважалися, вона мала незвичний і навіть самотній вигляд. Я тоді зробила висновок, що жінка прийшла до бару, щоб познайомитися. Вочевидь, це таки було правдою. Коли увімкнули музику і люди почали виходити на танцмайданчик, вона також вийшла. Рухалася повільно, сексуально вимахуючи стегнами, але не вульгарно. Я повернулася до своїх колег. Мій погляд зупинився на молодому, перспективному, симпатичному програмістові. «Кирило, що скажеш про неї?» – показала пальцем на жінку. «Познайомився б з такою?» Колега задумався. «Мені здається, що вона шукачка грошей», – невпевнено промовив. «А так то розкішна жінка». Я знову подивилася на танцмайданчик. Те, що вона там виробляла, це був не просто танець. Це було мистецтво. Кожен рух рукою, ногою чи стегнами натренований, відточений, але й, і це важливо, щирий. Ніби вона сама отримувала насолоду від танцю. Чомусь одразу згадалася Ума Турман з «Кримінального чтива». І ні, танець цієї жінки не був схожий на танець Уми Турман, але він був такий же вільний, живий та самобутній. Складалося враження, що їй все одно на думку оточуючих. І водночас вона жадала уваги. Того вечора Кирило все-таки підійшов до неї, та вона йому відмовила. І хоч ім'я своє сказала, Вероніка, назвала його милим хлопчиком і з м'якою посмішкою відповіла, що не знайомиться. Це виявилося цілковитою неправдою, бо пізніше жінка пішла з бару під ручку з місцевим бізнесменом, власником кількох ресторанів і казино. Пам'ятаю, що я тоді глибоко задумалася. Вероніка мене дивувала і водночас захоплювала. Я не могла її розгадати. Моє життя на той момент було просте і зрозуміле. Я хотіла хорошого хлопця, успішної кар'єри і грошей, які б дозволяли мені отак ходити по барах, гарно одягатися і подорожувати. Програміст Кирило, який заробляв вдвічі більше, ніж я, був в моєму розумінні чудовим варіантом для такого життя. І коли вона відмовила йому, я раптом задумалася, що існують люди з інакшими бажаннями та потребами, та не могла збагнути, чого їй не вистачало. Іншого разу, коли я про неї почула, мені було вже 27. Не надто доросла, але вже й не дитина. Трохи зробила кар'єру, трохи заробила грошей, з'їздила кілька разів за кордон до Франції та Німеччини, розширила світогляд, керувала маленьким IT-відділом.
Для щастя, мені вже було мало просто перспективного чоловіка. Я почала задумуватися про сім'ю, обов'язки, відповідальність. Відростила чубчик, округлилася у формах. Тож мала скинути кілька кілограмів, щоб не вибиватися з того кола дівчат, яких знала, і щоб витримувати конкуренцію. Найефективнішим способом красивого і рівномірного схуднення видавався масаж. Тож через одну дуже хорошу знайому я знайшла собі чудового майстра. Відпросилася з роботи, вже могла собі це дозволити. І о 2-й годині дня в мої двері подзвонили. На порозі з'явилася приємна, короткострижена жіночка років 45, маленька на зріст і за статурою. Я навіть здивувалася, як така тендітна особа зможе годину розминати мої жирові складки. Та вона мене приємно вразила. Пам'ятаю, як, лежачи на спеціальному столі з отвором для голови, я стогнала від болю і подумки дивувалася, звідки в ній та сила, та жалкувала, що все це почала. Звинувачувала чоловіків і невпевненість у собі, що призвела до бажання покращувати свої форми і стан шкіри. Жінка на ім'я Катя виявилася дуже приємною. Розтираючи кожен сантиметр мого целюліту, вона постійно бажала мені добра, здоров'я і стати стрункішою, щоб знайти багатого і доброго чоловіка. Мене це дивувало, бо як прогресивна жінка я вважала, що можу сама собі все забезпечити. І водночас було приємно від того, що людина любить те, що робить, і бажає своїм клієнтам найкращого. А потім Катя почала розповідати про інших клієнтів, про місцевих депутатів, багатіїв, діячів мистецтва, про їхні сім'ї та про те, що багато з її знайомих, які рано одружилися, до 30 років вже розлучилися. «А я, мабуть, ніколи заміж не вийду», – сказала я приречено. «Мені 27 і навіть постійного хлопця ще немає». «О, це нічого не значить», – усміхнулася масажистка, намазуючи мою ногу кремом. «Моя знайома, у якої є 15-річна дитина, зараз незаміжня, але планує одружитися». І раптом Катя згадала про жінку років 35, яка любить одягати вишукані сукні й капелюхи та шукає собі багатого чоловіка, який буде її утримувати. Мені це нагадало ту саму вишукану пані з бару, яку я бачила 5 років тому. Та я все ж сумнівалася. Остаточно впевнилася, що мова йде про неї, коли Катя назвала її ім'я – Вероніка. Я згадала, що так само представилася жінка Кирилові в барі. «Вона не хоче зав'язувати стосунки зі звичайним чоловіком», – продовжувала Катя. «Вважає, що їй потрібен лише дуже багатий та успішний. Той, хто буде повністю забезпечувати її та неповнолітню доньку». «А звідки в неї таке ставлення до життя?» – здивувалася я. Купа дівчат з низькою самооцінкою погоджуються на будь-кого, лиш би не вважатися старими дівами. Бояться самотності. Чому вона вважає себе кращою за інших? «О, Люба!» – в голосі Каті відчувалася посмішка. «Мабуть, тобі варто почути історію її життя». І Катя почала свою розповідь. Повна аудіокнига українською на каналі Аудіокниги українською повністю Романи Рада Лія. Розділ 2. Вероніка виховувалася в сім'ї інтелігентів. Тато викладав вищу математику в університеті, а мама була лінгвістом. Саме вона прищепила Ніці любов до літератури, що й казати, що улюбленим її твором був «Пурпурові вітрила». Часто дівчинка вже в підлітковому віці і йшла на набережну і годинами дивилася на Дніпро. Вона мріяла про принца, який припливе за нею на кораблі з пурпуровими вітрилами, зізнається в коханні і забере з собою. Та от в провінційному містечку принци не водилися. Ніхто не зізнавався їй в коханні і не обіцяв чудового майбутнього. Дівчинка багато читала, відвідувала літературні гуртки, вчилася акторської майстерності у чоловіка, який, мабуть, сам ніде не виступав, крім шкільної сцени на свята.
Ніка малювала і навіть співала у хорі. Вона вважала себе інтелігенцією, вищою кастою і мріяла про те, щоб потрапити до таких прошарків суспільства, де відпочивають на яхтах, літають на приватних літаках і мають особисті ложі у театрах. Люди навколо відмічали її красу і пророчили вдале заміжжя. Та дівчинка знала, що не збирається пов'язувати свою долю з ким завгодно. Її обранцем мав стати найкращий з кращих. Ніка виросла і захотіла поїхати від батьків. Вона добре розумілася на літературі, кіно та мистецтві. Сама малювала. У свої 18 Вероніка вже більше не мріяла про кохання і пурпурові вітрила. Вона хотіла чоловіка успішного, багатого, можливо, навіть відомого. Дівчинка бажала побачити і підкорити світ, а підкорювати там було чим. Тож вона зібрала свої валізи і поїхала до столиці. І щоб там злі люди не казали, Ніка вступила до Інституту культури та мистецтв. Та за 2 роки повернулася до батьків з дитиною на руках і незакінченою вищою освітою. «І хто був батьком дитини?» – не витримую і перебиваю розповідь Каті. Вона якраз втиснула моє обличчя в отвір на кушетці і розминала мою шию. Як не дивно, ніхто не знав. І навіть мені Вероніка не сказала правди. Натякнула лише, що це дуже поважна особа. Можливо, навіть якийсь олігарх. Хай там як, але Вероніка з донькою не бідували. Цей загадковий чоловік купив їм квартиру, зробив там ремонт і навіть надсилав гроші щомісяця. Досі надсилає. А як же її мрія бути відомою? Катя задумується. Вона грає у місцевому театрі і завдяки своїм талантам знайшла свого першого чоловіка. Першого? А скільки їх взагалі було? Катя сміється. Наскільки знаю, офіційних 3, але загальна кількість більша. Мугикаю. Чи то від болю, чи від усвідомлення, що комусь завжди щастить більше. І поки я тут не можу й одного чоловіка собі знайти, а гінеколог лякає тим, що я жінка з пізнім репродуктивним віком, інші десь знаходять собі олігархів і купу разів виходять заміж. Катя між тим закінчує масаж, і ми переходимо до іншої процедури. Я підігріваю на водяній бані мед, і Катя обмазує ним мої стегна, а потім обгортає плівкою. «Ти дуже приваблива дівчинка», – каже мені на прощання. «Обов'язково знайдеш собі хорошого чоловіка». Ми домовляємося зустрітися наступного дня, і вона йде. А я забираюся в ліжко, вкриваюся теплою ковдрою, щоб ще прогріти тіло і щоб більше підшкірного жиру згоріло. Якийсь час просто лежу, розслаблена та замріяна. Мої думки повертаються до Вероніки. Чому її життя так не схоже на моє, а моє таке нецікаве? Сама робота, багато зусиль, боротьба, щоб не надто швидко старіти, відсутність дітей і чоловіка. Я не маю часу навіть на хобі, бо мушу постійно працювати. А як би я хотіла замість всього цього просто малювати, і щоб якийсь прекрасний чоловік красиво залицявся. Так непомітно я засинаю. Мені сниться Вероніка, яка виступає на сцені і грає Джульєту. Потім дорогий ресторан, де за столиком сидить вона, а навпроти солідний чоловік у костюмі. Вони п'ють вино і розмовляють про сучасну літературу. Аж поки я не усвідомлюю, що вона – це я. Тобто це я сиджу в вечірній сукні з глибоким декольте і у капелюсі, та тримаю у руці, на яку одягнена вишукана рукавичка, келих вина. Наступний кадр – я сиджу на березі Дніпра, а чоловік стоїть на палубі корабля і махає мені на прощання рукою. «Куди ж ти?» – кричу до нього, але, здається, він мене не чує. «Я хочу малювати, виступати в місцевому театрі і народжувати дітей». Чоловік усміхається. «Ти маєш сама всього досягнути, Надю», – тихо говорить у відповідь, але чомусь я його чую. «Сама». Прокидаюся, відчуваю роздратування. І у вісні я маю все робити сама. Навіть там мені не вдається жити цікаве і безтурботне життя, насичене пристрастю і пригодами. Встаю з ліжка і йду у душ. Принаймні, в мене буде підтягнута красива шкіра і одяг на розмір менше, ніж був.
Після душу і завареного чаю з ромашкою, з закрученим рушником на голові та у махровому халаті, я прикипаю до лептопа і шукаю в інтернеті Вероніку. Нарешті знаходжу її фото на афішах та з театру. Я не помилилася. Це справді та сама жінка, яку я бачила 5 років тому. На сцені Ніка органічна, ніби там і народилася. І її дивні вбрання вже не виглядають ексцентрично. Здається, такою і має бути акторка. Вона манить і полонить мої думки, і мені все більше хочеться дізнатися про її життя. Де її донька, чому вона розлучалася, і що саме її не влаштовувало в тих чоловіках, чим вона займається. Мені чомусь здається, що Вероніка продовжує малювати та багато читати. У вільний від виступів час сама ходить на вистави інших. За обідом чи вечерею п'є червоне вино у компанії таких же освічених друзів, з якими вони розмовляють про сучасне мистецтво. Регулярно їздить за кордон, бо її життя не може бути буденним. Ці думки не залишають мене. І я з нетерпінням очікую Катю, яка має прийти завтра, щоб більше її розпитати. Розділ 3. Наступного дня, коли приходить Катя, я знову лягаю на масажний стіл та накидаюся на неї з новими питаннями. Не можу дочекатися, щоб дізнатися більше про життя Вероніки. Я ніби дивлюся серіал і забуваю про своє нудне життя. То як Вероніка вийшла заміж вперше? Їй тоді було 22 роки, і вона мала маленьку дитину на руках. Почала розповідати Катя, розігріваючи масажними рухами мені шкіру спини. Я помітила, що цього разу м'язи болять значно менше, моє тіло почало звикати. Місцями навіть вдалося розслабитися. Вона прожила 2 роки з батьками у маленькому місті, і це почало їй набридати. І хоч її добре забезпечували і купили квартиру, дівчині було нудно і захотілося переїхати до столиці. Тож вона твердо вирішила, що б не сталося, знайти собі багатого чоловіка у Києві. Ніка ходила до тренажерної зали, займалася там з особистим тренером і йшла на масаж до мене. Позбавилася за допомогою кремів і косметичних процедур від розтяжок і менше ніж за рік повернулася у форму, яка в неї була до вагітності. «Яка молодець!» – тягну розчаровано, бо мені й без народження дитини важко підтримувати цю бісову форму, і я заздрю. Ага. А потім вона почала робити те, що викликало підозри й здивування усіх рідних. Виклала фото на сайт знайомств? Ні. Їх, здається, тоді ще не було. Вероніка стала їздити на всі художні виставки та відкриття музеїв до Києва. Будь-яка подія, пов'язана з мистецтвом, стала для неї приводом їхати. А що, багаті чоловіки дуже люблять мистецтво? Багаті чоловіки дуже люблять гарних дівчат, які знаються на мистецтві, виправила мене Катя. Бо це така собі іграшка, якою можна похвалитися іншому багатому чоловіку. І Вероніка це розуміла. Адже такому бізнесмену не потрібні її гроші. Тобто його не цікавить, чи вони в неї є, а зовнішність є в багатьох. Тому на той період було модним заводити коханку, таку собі гейшу, приємну, вродливу, освічену, яка може підтримати будь-яку тему у розмові, яку не соромно показати на людях. Це був новий етап у розвитку утриманок. Але це важко, зітхаю. Не зовсім чесно називати таких жінок утриманками, бо це багато роботи над собою, бути такою. Саме так, погоджується Катя. Вероніка дуже багато тренувалася в залі, читала, малювала, весь час навчалася. А коли в столиці відбувалася чергова виставка, вона складала у валізу найкращі свої сукні, брала з собою окрему сумку з косметикою і речами для укладки волосся і їхала до Києва. Орендувала номер у готелі. Там приводила себе до ладу і йшла на виставку. Мило усміхалася, говорила свою думку з приводу картин та художників і знайомилася з багатіями. І врешті знайшла там свого першого чоловіка. І який він був? Зі слів Вероніки, сказала Катя, розминаючи мої стегна, він був одружений, мав якийсь бізнес, причому немаленький, бо майже відразу подарував їй Порше.
та швидко розлучився зі своєю дружиною і одружився з Нікою. І їй цього було мало, чи чого вона з ним розійшлася? Скоріше йому було цього мало, зауважила Катя. Якийсь час Вероніка навіть жила з ним в Києві. Донька перебувала з її батьками. А потім він знайшов іншу музу – дівчину, яка грала на скрипці і мала в цьому реальні досягнення. Ніка на її фоні була аматором, просто дівчинкою з хобі. Тож вони розлучилися. А ту скрипальку він і досі просуває, робить їй кліпи, спонсорує концерти по всьому світі. Від розповіді Каті мені стало неприємно і навіть шкода Вероніку. З одного боку, вона, звичайно, сама винна, що відбила чоловіка в іншої жінки, а з іншого її вибрали як іграшку, а потім замінили на просунутішу іграшку. Тут не позаздриш. Це страшне, зітхаю вголос. Ніка, мабуть, дуже переживала. То ти її просто не знаєш, засміялася Катя. Дівчина оговталася вже за кілька місяців і повністю змінила тактику. Її наступною жертвою, а за сумісництвом другим чоловіком, став місцевий бізнесмен, а насправді бандит Марат. Справді? Розкажи, як вона його знайшла, загорілася я. Мені здавалося, що я не розповіді слухаю, а дивлюся цікавий фільм. Обов'язково, але вже іншого разу. Після цього Катя знову намастила мої стегна медом і замотала у плівку. Попрощалася і пішла до наступної клієнтки. А я весь вечір розмірковувала над життям Вероніки. Ці розповіді були ніби прочитанням хорошої книги чи розмовою з улюбленою бабусею за чашкою чаю з шоколадними цукерками. Моя бабуся померла, коли я була маленькою дівчинкою. Тож, на жаль, в мене ніколи не було таких розмов і чаювання за плітками. А чи сама Вероніка розуміє, наскільки цікавим є її життя? В будь-якому випадку я була дуже серйозно налаштована дізнатися про неї більше. Мене цікавили не лише події, а й її думки, характер, переживання, почуття. Тоді вперше спало на думку, що мені цікавіше спостерігати й обговорювати, ніж проживати життя. Цього вечора мені зателефонував мій давній друг дитинства Максим і запропонував піти погуляти до торгового центру в боулінг. Я відмовилася, бо Максима я знаю майже все життя, а от провести вечір в думках про Вероніку чомусь видавалося цікавішим заняттям. «Ну, добре, тоді наступного разу», – засмутився Максим. «Давай, побачимося», – швидко відповіла я й поклала слухавку. Я не дуже за нього переживала, бо це Максим, легкий, веселий і смішний. Він швидко забуде про мою відсутність і легко знайде нових друзів. Я навіть пам'ятаю, як кілька разів він отак в торговому центрі починав смолток з іншими людьми і знаходив доволі цікаві й корисні знайомства. Мені б так вміти. Зітхаю, а потім забираюся під ковдру і на кілька годин поринаю у рівний та спокійний сон. Аудіокниги українською про кохання на каналі Аудіокниги українською книги Рада Лія. Розділ 4. Кілька разів я пропустила сеанс масажу. Було так багато завдань на роботі, що просто довелося працювати днями й ночами. Ще декілька вечорів я все ж присвятила Максиму. Як не крути, а він мій близький друг, а на друзів не можна забивати. Та увесь цей час я думала про Вероніку. Вона стала моєю нав'язливою думкою. Мені кортіло дізнатися, що буде далі. І от нарешті до мене знову прийшла Катя. Маленька, але сильна і усміхнена жіночка. Вона ще тільки почала розтирати мене на кушетці, а я вже благала її розповісти про Вероніку і її другого чоловіка. То де вона зустріла Марата? Після розлучення з першим чоловіком, якщо не помиляюся Глібом, почала Катя, Ніці довелося повернутися до Черкас і займатися своєю дитиною, яку вона в цілому любила, але через те, що рано народила і ще сама світу не бачила, мама з неї була не дуже. Там більше бабуся займалася Лілею.
Та надовго Вероніки не вистачило. Вже через кілька місяців вона почала ходити по різних закладах і знайомитися з чоловіками. Дитину знову віддала своїм батькам. І як вони до цього ставилися? Я згадала, як батьки у моєму підлітковому віці погрожували вигнати мене на вулицю, якщо принесу дитину в пелені, і казали, що не хочуть на старості нікого доглядати, що їм вистачило мене з головою. Здається, нормально. Вони також хотіли, щоб донька вийшла заміж, бо в неї не було ні роботи, ні сім'ї, і вони за неї переживали. Врешті, на одній з вечірніх прогулянок Вероніка їла роли з подругами у якомусь закладі, куди зайшов Марат зі своїми друзями. Там він і звернув увагу на дівчину. «А цікаво», – раптом промовила я. Вероніка тоді так само виглядала, як я її запам'ятала. Фігура – пісочний годинник, червона сукня і капелюх. «Я таких подробиць вже не знаю», – засміялася Катя. Можливо, такий стиль в неї виробився за роки знайомств з чоловіками. Проте Марат закохався у неї донестями. Вона була гарна, вишукана, молода, 25-річна дівчина. Ніка казала, що він не відрізнявся розумом чи освіченістю, тож це був ще один плюс в її сторону. Чоловік задарював її букетами зі 101 троянди, водив по дорогих закладах, купував коштовності. Вона його не кохала? Катя мовчки масажувала мої руки, а потім задумливо промовила. Я не знаю, чи Вероніка взагалі когось по-справжньому любила з тих чоловіків, які в неї були. Ніка – це людина, яка в першу чергу любить себе. Зрозумій мене правильно, Катя швидко виправилася. Я не кажу, що вона погана людина. Ніка часто допомагає притулкам з тваринами, купує якісь речі діткам у дитячому будинку, вона дуже ввічлива, ніколи не забуде про твій день народження, завжди подарує гарний подарунок, пам'ятає, про що ти мрієш. Вона усміхнеться і побажає тобі найкращого, але водночас на першому місці в неї завжди вона сама, і ніяк інакше. Я задумуюся. Кілька хвилин мовчу, поки Катя старанно розтирає мене. Вона також нічого більше не розповідає. Ми обоє думаємо. Може, це і правильно – любити себе більше за всіх інших. Наші батьки, вихідці з Радянського Союзу, прищепили нам відчуття жертовності і вічне почуття провини. Ми маємо думати в першу чергу про інших, віддавати дітям останнє, робити якісь речі, бо так треба, і щоб люди погано не подумали. Але що, як це нормально – любити себе? Останнє – віддати собі, а іншим лише те, що залишається. Це стосується не тільки грошей, а й часу та сил. І врешті вона погодилася вийти за нього, запитую вголос. Він благав, майже втратив здоровий глузд від кохання. Це при тому, що його півміста боялися і вважали ледь не головорізом якимось. З нею він був інакшим. Ходив як цуцик слідом всюди і дивився великими очима на неї, ніби вона королева Всесвіту. От би мене так хтось кохав, видихаю вголос. Ну чому так сильно люблять завжди якусь іншу жінку, а не мене? Катя сміється. А далі що? Вони одружилися, і Вероніка стала офіційною дружиною місцевого авторитета. Вона знову забрала до себе Лілю, яка вже трохи підросла. Здається, на той час їй було 5 чи 6 років. І вони жили довго і щасливо? Кілька років. Коли Вероніці було біля 30, Марата застрелили у якійсь вуличній бійці. Казали, що це конкуренти з іншого бандитського угруповування його замовили. Але він залишив в Ніці великі статки. Я тоді приїздила до неї у заміський будинок. Вона була схожа на справжню вдову мафіозі. От тоді якраз вже був той стиль, про який ти казала, обтягуючі сукні та великі капелюхи. Вона вже кілька місяців була вдовою і знову задумалася про заміжжя. Хотіла скинути кілька кілограмів і підтягнути шкіру. Я мовчу. Навіть для Вероніки мені здається, що це трохи цинічно. Вона зовсім не сумувала за чоловіком. Катя зітхнула. У своїй роботі я бачила багатіїв, які викликають дівчат додому, поки дружини немає.
Знаю про випадок, коли моя колега ходила по клієнтках і шукала дівчину для свого чоловіка. А одна моя клієнтка, дівчинка твого віку, розповіла про те, що її чоловік зрадив з її ж мамою, а потім він разом з цією ж мамою відібрав в неї все майно і вигнав на вулицю. Те, що робила Вероніка, це було ще якось по-божому і вкладалося в рамки нормальності. І вона знайшла нового чоловіка? Так, знайшла, але краще б не знаходила, сказала Катя. Вона подивилася на годинник і знову зітхнула. Пробач, Надю, ще 5 хвилин і потрібно бігти. Взяла собі додаткових клієнтів, бо треба доньці допомагати. В неї маленька дитина. А скільки вашій доньці років? 25. Трішки молодша за тебе. А бебік там такий смішний. Катя розтанула і весь час до того, як пішла, тарахкотіла про свою доньку і онуку. В мене промайнула думка, що, може, вже й мені було б добре знайти чоловіка та завести бебіка. Але про це я подумаю потім, як казала Скарлетт О'Хара. Розділ 5. Настала наша остання зустріч з Катею. Курс добіг до кінця, тож я вирішила випитати, що там було далі з Веронікою і її третім чоловіком. Через кілька місяців після смерті Марата Ніка влаштувалася акторкою до місцевого театру, де виступає і досі. Їй допомогли зв'язки покійного чоловіка і батьки. Спочатку Вероніка грала маленькі ролі та в масовці, а невдовзі режисер помітив її талант і почав давати щось серйозніше. «А вона справді гарна акторка?» – запитала я зацікавлено. «Тобі варто сходити на виставу. Я була, то мені сподобалося. Ніка дійсно добре вживається в ролі та показує почуття героїв». Я це запам'ятала і подумки запланувала для себе цей захід. Там у Ніки закрутився роман з іншим актором, Романом Поповим, продовжила Катя. І чому вона з ним не лишилася? Він виявився альфонсом і використовував Ніку. Зараз ніби поїхав до Києва. І як так вийшло, що вона це терпіла, дивуюся. Вона ж шукала собі багатого чоловіка. Мабуть, цього разу Вероніка таки іншу людину любила більше, ніж себе. Підозрюю, що чоловік був дуже вправний у ліжку. Він витягнув з неї всі гроші. Лишилася лише квартира, де Ніка і зараз проживає зі своєю 15-річною донькою, а заощадження, коштовності та машина втрачені. Катя тоді пішла, а я залишилася під враженням. Щось було у Вероніці таке романтичне і водночас безладне. Вона нагадувала мені Голлі, головну героїню фільму «Сніданок у Тіфані». Вероніка викликала не осуд своїми вчинками, а співчуття і легке замилування, і ще захват від своєї вроди та образу. Дуже хотілося, щоб вона знайшла своє місце в житті та того ідеального чоловіка, з яким таки залишиться. Я тоді недовго над всім цим розмірковувала. Струнка із підтягнутими формами після старанної роботи Каті, я ще деякий час красувалася по місцевих кафешках разом з Максимом. Він не втомлювався повторювати мені компліменти, і я почала дивитися на нього трішки інакше. Думки, які останнім часом тиснули на мене, про сім'ю, самотність і дітей, зіграли в цьому не останню роль. Ми з Максимом почали зустрічатися. Пройшов час, і робота в ІТ закрутила мене. В мене сталося ще одне підвищення зарплати та посади, потім ми з Максимом почали жити разом, а незабаром одружилися. Я почувалася дуже дорослою, відповідальною і, як не дивно, щасливою. Уявляєш, якби ми не зійшлися, якось ввечері кажу Максимові. Ти б зараз жив з якоюсь Анею чи Марією, а я будувала кар'єру та ходила б з іншими незаміжніми подругами гуляти вночі і шукати чоловіка. Це нереально, заперечив Максим. Я б не одружився ні з ким іншим. Це завжди була ти, тільки ти. Просто ти на мене не звертала уваги. У відповідь я промовчала, обійняла чоловіка. Вперше за довгий час чомусь згадала Вероніку. Так пощастило знайти свою людину з першої спроби. Мені не потрібні від нього гроші,
як і йому від мене. Ми просто розуміємо і любимо одне одного. Та все ж було цікаво, як складається її життя. Настільки цікаво, що я купила квитки на виставу, де вона мала грати. В п'ятницю з подругою я пішла до театру. Ми сіли в 6-му ряді, що було зручно і давало можливість спостерігати акторів доволі близько. Мені перехопило подих. Я ніби прийшла на зустріч з родичкою, яку хто зна скільки не бачила. Коли почалася вистава, я завмерла в очікуванні. Нарешті на сцені з'явилася вона. У свої 40 мала вигляд максимум на 25. Всі репліки дуже органічно злітали з її вуст. Вона була прекрасна, ніби народжена для сцени. У першому ряді сиділа дівчинка років 20. Я відразу зрозуміла, що це донька Вероніки. В них було багато схожого. Красиві жіночі форми, а ще великі очі, які я побачила вже в кінці вистави, коли дівчинка встала, щоб піти. Та водночас вони були ніби з різних всесвітів. Ліля сиділа згорбившись, зіщулившись на кріслі, ніби боялася претендувати на додаткове місце. Ніка ж сяяла на сцені і займала весь простір, який там був, навіть якщо він не належав їй. Впевнена в собі артистична мати та маленька, абсолютно не розуміюча, хто і що вона в цьому світі, донька. Я вирішила почекати, аж поки з зали не вийдуть всі. Мені хотілося побачити її нового чоловіка. Та нічого не сталося. До Вероніки вільно підходили як чоловіки, так і жінки, дарували квіти, а після цього зникали. Врешті вона поглянула на мене з усмішкою, ніби знала, що я за нею слідкую, і пішла зі сцени. Її донька, неначе мале цуценя, побігла слідом. Я ж попрямувала з подругою на вихід. Кілька днів мені не давало спокою питання, як зараз живе Вероніка. Не знаю, чому вона мене так зацікавила. З першого погляду на неї, ще тоді в барі у 22 роки, вона здалася мені вартою уваги. Я захоплювалася нею, хоч іноді й засуджувала. Ніка була схожа на полум'я свічки, на вогонь, який манить до себе і гіпнотизує. Від неї неможливо відірватися. Щось дике, самобутнє, яскраве й атмосферне було в ній. І це щось перекривало пошук багатого чоловіка, відсутність кохання і взагалі любові до інших. Егоїзм. Вона видавалася мені дикою кішкою, пантерою, яку неможливо осуджувати за те, ким вона є. Врешті робота закрутила мене знову, і я забула про цю жінку. І все так само працювала в ІТ, керувала проектами і командою. З кожним роком обов'язків на роботі більшало, як і знань та досвіду. Я не жалілася на своє життя, але іноді воно видавалося не надто цікавим і дуже зайнятим. У нас з'явився малюк, любий синочок Артем, і життя стало ще більш зайнятим, хоча раніше це здавалося неможливим. Грошей не вистачало, тож я вирішила не брати довгу декретну відпустку і починати працювати віддалено з дому. Та нарешті ми з чоловіком змогли відпроситися на 2 тижні у керівництва у відпустку, і я почала готуватися заздалегідь. Хотіла мати привабливий і сексуальний вигляд на пляжі. Тож раптом згадала про масажистку Катю, відразу набрала її і попросила провести кілька антицелюлітних масажів. На щастя, вона погодилася. Сучасний любовний роман на каналі аудіокниги українською повністю Романи Рада Лія. Розділ 6. Коли Катя прийшла до мене додому, я зраділа їй, неначе подрузі дитинства. Мабуть, тому, що вона була моїм місточком з Веронікою. Мені здалося, що Катя не змінилася зовнішньо, ніби час не зачепив її. «Привіт, Надю!» Вона окинула мене поглядом з голови до ніг і усміхнулася. «Ти така, як я тебе і пам'ятаю». Я усміхнулася у відповідь. Хоч це і неправда, але мені приємно. За останні роки я набрала 10 кілограмів зайвої ваги і у свої 40 явно не виглядала, як колись у 27. Ми пройшли до кімнати. Вона розклала спеціальний стіл для масажу. Якийсь час поговорили про різне – дітей, сім'ї. Я розповіла, що залишила малого зі свекрухою, що працюю на керівних позиціях в ІТ
і що нещодавно ми придбали власну квартиру. А в мене донька вже двічі розлучена і третій раз заміж збирається, почала розказувати Катя. Хату в селі нещодавно купила, то я до онуки тепер часто їжджу. А чому розлучилася? Теперішнє покоління, мабуть, таке, усміхнулася жінка. Як щось не подобається, то відразу й розходяться. У нас було заведено терпіти. Навіть якщо дуже погано, бажано з одним чоловіком бути, бо інакше ніби життя не склалося, люди осудять. А зараз все простіше, і слава Богу. Вона махнула рукою. Якийсь час я лежала мовчки. Терпіла біль від масажу, запевняючи себе подумки, що зате буду красивою. А ви про Вероніку нічого не чули? Раптом згадала. Пам'ятаєте, розповідали минулого разу? Вона вашою клієнткою була. Пам'ятаю, звичайно. Катя старанно натирала мене оливковою олією. Якраз нещодавно вона курс масажу в мене проходила. Готувалася до поїздки в Туреччину зі своїм чоловіком. Вона знову заміжня, дивуюся? Ні, здається, це громадянський чоловік. І який він? Багатий, як Ніка того хотіла? Ну, точно не бідний. Власник торгового центру у Черкасах. Я мугикаю, тоді все зрозуміло. Вони познайомилися на виставі. Він приходив туди зі своєю дружиною, а потім побачив там Вероніку і закохався. Так, принаймні, Ніка розповідає. Рік ходив за нею як цуцик, дарував великі букети квітів, цукерки, одного разу навіть машину. І вона взяла подарунок? А чого ж не взяти? Ніка звична до того, що чоловіки за нею табунами бігають і задарюють дорогезними речами. Вона не соромиться таке приймати. Я подумки заздрю Вероніці. Мій хлопець, який в мене був ще до Максима, подарував читалку для електронних книг, чашку і турку, щоб варити каву. То я все це викинула, коли переїжджала до Максима. І навіть коли хто шоколадкою пригощав, думала, чи можу її просто так взяти, та чи це не натяк. А вона молодець. А ти його, може, й знаєш, продовжила Катя. Стефан – відомий бізнесмен у місті. Їздить повсюди на джипі жовтого кольору. А, так, бачила. Пригадую, що дійсно бачила кілька разів жовтий джип у місті. То вона, виходить, все-таки здійснила свою мрію? Знайшла забезпеченого чоловіка, якого покохала? Катя промовчала. Вона старанно розтирала мої стегна і про щось своє думала. Через 3 дні ми з Максимом полетіли в Туреччину. Звісно, що за 3 дні особливо моє тіло не змінилося. Целюліт нікуди не дівся, як і 10 зайвих кілограмів. Я комплексувала і клялася собі подумки, що весь наступний рік проведу в тренажерному залі і їстиму саму моркву з яблуками. Цікаво те, що місцевих чоловіків у Туреччині це аж ніяк не бентежило, як в принципі і наявність в мене чоловіка. Вони постійно підходили знайомитися, і кілька разів ледь не дійшло до бійки турків з Максимом. Це трішки підійняло мою самооцінку, але худнути я не передумала. Наша перша за багато років відпустка була чудовою. У більшості я ліниво лежала на лежаку біля басейну, їла фрукти і читала книги. І хоч для багатьох це здавалося б нудним заняттям, для мене це було як ковток холодної води після спеки, як глибокий сон після безсонних нервових ночей. Під кінець відпустки я почала задумуватися про своє життя. Про те, що мені вже 40, і я не помітила, як пролетів час. Зустрічалася у своєму житті двічі, з першим хлопцем і з Максимом. Кілька разів була за кордоном, декілька десятків разів кудись сходила з подругами. Все ж інше життя я майже не відчула, бо постійно працювала або щось вивчала. Воно ніби пройшло повз мене. Зараз маю трішки більше часу на дитину, але й він незабаром виросте і піде, залишивши по собі кілька душевних спогадів. Коли про таке думаю, я заздрю людям по типу Вероніки, життя яких насичене мріями, подіями, чоловіками, багатством. Її можуть осуджувати, але вона багато де була, бачила світ, отримала обожнювання від чоловіків, знається на мистецтві, багато читає, живе у розкоші. Ніка красива у будь-якому віці. Мабуть, коли помиратиме, ця жінка ні про що не шкодуватиме, бо отримала від життя все, що хотіла.
«Про що думаєш?» – до мене підійшов Максим і поцілував у щоку. «Про те, як мені з тобою пощастило», – усміхаюся. Він усміхається у відповідь. За роки життя Максим ні разу не образив мене. Завжди каже компліменти, хвалить мою зовнішність, хоч я іноді й розумію, що це неправда. А що як Вероніка мріє саме про такі стосунки? Про можливість не худнути, не зображати з себе когось іншого, не завжди бути при параді, щоб тобою захоплювалися. Чи я себе просто зараз заспокоюю? Розділ 7. Ми повернулися з відпустки відпочившими та щасливими. Я відразу включилася в роботу, малий пішов у школу, я сіла на дієту, як собі й обіцяла, та записалася до тренажерки, в якій, буду чесною, з'явилася аж тричі. Ну не моє це – займатися спортом. Я ніколи більше не буду красивою, молодою і стрункою, сказала, похнюпившись, ввечері перед сном чоловікові. Не знаю, про що ти говориш. Він усміхнувся, обійняв мене і поцілував. Я кожну хвилину бачу перед собою ту саму 22-річну Надю, з якою ми гуляли у місцевому барі. Красиву, маленьку, іноді смішну, яка заздрить іншим жінкам і не бачить, яка вона сама насправді чудова. Ми заснули в обіймах одне одного. В місті час від часу я бачила жовтий джип і навіть кілька разів саму Вероніку. Вона знову викликала моє захоплення. У свої 48 років Ніка виглядала не старше 35, так само одягнена у приталену сукню та капелюшок, на який всі озиралися. Її яскраво-червоні губи й великі очі притягували неначе магніт. Та цього разу я помітила те, що раніше підсвідомо турбувало. Її краса була ніби неживою. Я стикнулася з нею в одному з магазинчиків у торговому центрі. Вона спілкувалася з консультантом. І хоча Ніка посміхалася і була ввічливою, від неї віяло холодом, неначе від сніжної королеви або неживої ляльки. Пройшов час, і на своє 45-річчя я вирішила замовити столик в ресторані і запросити найближчих друзів. Бігала містом з подругою, вибираючи, де саме нам сподобається, і раптом знову побачила її. Вероніка стояла біля торгового центру під ручку з сивим, інтелігентним на вигляд та вже дуже немолодим чоловіком. Я підійшла ближче і, не в змозі пройти повз, удала, що шукаю щось у сумочці. Мене вразили зміни у зовнішності Вероніки. Вона була одягнена зі смаком, у довгу сукню з поясом та звичайні чоботи. Волосся зібране назад, на її голові більше не було капелюха. До цього я ніколи не бачила її без цього аксесуара, хіба на сцені в театрі. Жінка тепло усміхалася чоловіку і вглядалася йому в очі. Іноді ніжно торкалася його руки. «Лоренцо, нам час іти. Вже ввечері ми маємо бути в аеропорті». «Так, кохана», – сказав він з сильним акцентом, що я зробила висновок, що чоловік – італієць. «Як скажеш». Ніка взяла його під руку і потягнула за собою в інший бік від торгового центру. Я дивилася їм вслід шоковано. Раптом усвідомила, що вона більше не схожа на ту Вероніку, за життям якої я слідкувала. Це була жінка, яку не вирізниш у натовпі. Але й інші зміни вразили мене. Від неї більше не віяло холодом. Вочевидь, Вероніка була закохана. З ікони стилю і грації, з картинки, на яку просто приємно дивитися, вона перетворилася на звичайну жінку. «Сподіваюся, що цього разу ти нарешті станеш щасливою, Вероніко», – пробурмотіла я собі під ніс. «Пішли вже», – потягнула подруга мене за руку, і я викинула Ніку з голови. Ввечері я сиділа вдома в обіймах свого чоловіка перед телевізором, і в мене в душі народжувалося свято. Чомусь я раділа за Вероніку, неначе це була моя старша подруга або сестра. Порівнювала наші з нею життя, і вперше чаша терезів схилилася на мій бік. Було цікаво спостерігати за цією яскравою, витонченою, загадковою жінкою. І раніше моє життя на фоні її здавалося мізерним і неповноцінним. Та яка б картинка й антураж не створювалися, всередині ми всі звичайні люди, які хочуть одного – кохати та бути коханими.
І хоч я ніколи не була такою гарною, стильною, багатою та освіченою, всі ці роки поруч зі мною була кохана людина, яка любила і любить мене просто так, незважаючи ні на що. А це найголовніше. Це те, що надає життю справжньої цінності. Перед сном я зловила на кухні сина і поцілувала його у чоло, хоч він і вибрикувався та намагався вирватися, бо вже, бачте, надто дорослим став. Почитала півгодини книгу улюбленої авторки, хоч вона й не пише книги з високої полиці. З'їла шоколадну цукерку, буду чесною, не одну, а кілька, хоч і зарікалася цього не робити, бо скоро літо. А потім заснула в обіймах коханого чоловіка, з яким, сподіваюся, ми разом зустрінемо старість. «Я щаслива людина», – прошепотіла собі перед тим, як свідомість відключилася. «А тепер і ти щаслива людина, Вероніко».